Під час перегляду прямих трансляцій спортивних змагань велике значення має чистота звуку, як вона досягається. Щоб посеред усього шуму на стадіоні захопити потрібні звуки, у звукооператорів трансляції є такі спеціальні мікрофони. Якщо поглянути на них у розрізі, ми побачимо вже відомий нам графік квадратичної функції параболу. А як побудувати графік квадратичної функції без геометричних перетворень? Далі у відео. Нагадуємо, парабола є графіком квадратичної функції y дорівнює ax квадрат плюс Bx плюс c. І сьогодні ми разом складемо алгоритм побудови параболи без геометричних перетворень. Про геометричні перетворення в нас є окремий плейлист, якщо тобі потрібно їх пригадати. Тож уперед. Перший крок визначаємо напрям гілок графіка квадратичної функції, що залежить від знака коефіцієнта А. Якщо А більше за нуль, гілки параболи напрямлені вгору, якщо менше за нуль униз. Виконання кожного кроку будемо розглядати на прикладі конкретної функції y дорівнює x 2 мінус 4 x плюс 3. Визнач напрям гілок графіка цієї функції. Коефіцієнт А дорівнює одиниці більше за 0. А тому гілки графіка напрямлені вгору. Рухаємося далі. Другий крок. Знаходимо координати вершини параболи x 0 y 0 Це буде перша точка графіка. x 0 можна знайти за формулою мінус b поділене на 2 a Є кілька способів, щоб обчислити y0, зокрема, знайти значення функції шляхом підставлення x 0 замість X. Твоя черга. Обчисли координати вершини графіка функції y дорівнює мінус 2 x плюс 3 та побудуй її в системі координат. Спершу визначаємо абсцису вершини нашої параболи. Підставляємо за формулою відповідні значення. І маємо, що x 0 дорівнює 2. Далі у квадратний тричлен, що задає функцію замість x підставляємо 2 і знаходимо y0 1 Тобто координати вершини цієї параболи 2-1. Будуємо систему координат. Ми на екрані, а ти в зошиті. Позначаємо на ній першу точку графіка функції y дорівнює x2x 3. Невеличка підказка, що допоможе тобі зорієнтуватися, де в зошиті залишити місце для графіка. Ми вже з'ясували, що гілки параболи напрямлені вгору, а тому ордината вершини буде найменшим значенням цієї квадратичної функції. Це означає, що решта графіка буде розміщуватися вище від прямої, y дорівнює мінус одиниці. Третій крок. Будуємо вісь симетрії параболи, тобто пряму х дорівнює х 0 Вона проходить через вершину параболи паралельно до осі y, а позначають її зазвичай пунктирною лінією. Виконай цей крок Побудуй у своєму зошиті вісь симетрії графіка функції y дорівнює x2х плюс. У тебе мало вийти таке. Четвертий крок. Знаходимо нулі функції, якщо вони є, і зображаємо відповідні точки на осі абсцис. Нулі функції, тобто абсциси точок, у яких y дорівнює нулю, це корені відповідного квадратного рівняння АХ квадрат плюс bx плюс С дорівнює нулю. Їх можна знайти або за формулою коренів квадратного рівняння або за теоремою вієта. Як тобі зручніше. Зупини відео та знайди нулі функції y дорівнює x2х плюс 3, якщо вони є, і побудуй відповідні точки на осі x. У нашому випадку коефіцієнт а дорівнює одиниці. Тож квадратне рівняння АХ 2 плюс bx плюс С дорівнює 0 є зведеним, а тому його корені зручно знайти за теоремою Вієта. Сума x1 та x2 дорівнює 4, а добуток 3, це означає, що коренями відповідного квадратного рівняння є числа 1 і 3. Позначаємо ці точки на осі абсцис у системі координат, де ми вже побудували вершину параболи. П'ятий крок. Знаходимо координати точки перетину параболи з вісю ординат та позначаємо цю точку. Абсиса будь-якої точки, що лежить на осі y дорівнює нулю. Тож у функцію y дорівнює ах квадрат, Плюс bx плюс c замість аргументу підставляємо 0. Виходить, що ордината точки перетину дорівнює c. Виконай цей крок на прикладі функції y дорівнює x2 мінус 4x плюс 3. Зупини відео, знайди координати та побудуй точку перетину графіка заданої функції із вісю y. Шукана точка має координати 0,3. Позначаємо її на нашому малюнку. Шостий крок. Будуємо додаткові точки, що належать графіку функції ax 2 плюс bx плюс c у разі потреби. Точки, що належать параболі, симетричні відносно її осі симетрії. А тому можна побудувати точку, симетричну, наприклад, точці 0C. Виконай шостий крок для функції y дорівнює х2х плюс 3. Точка 03 розміщується на два одиничних відрізки ліворуч від осі симетрії графіка. Відкладаємо два одиничних відрізки праворуч. Відосі симетрії і отримуємо точку з координатами 43. Щоб з'ясувати, як графік буде поводитися вище, можна взяти значення х рівне мінус одиниці, обчислити ординату та побудувати цю точку, після чого побудувати симетрично їй точку, а можна вчинити інакше, не використовувати вісь симетрії параболи для побудови симетричних точок. А зробити таблицю і заповнити її значеннями Х та відповідними значеннями Y, знайденими аналітично. Для цього конкретне значення X потрібно підставити у квадратний тричлен, щоб знайти відповідне значення y. Вибирай спосіб, який зручніший для тебе. І фінальний сьомий крок. Будуємо графік. З'єднуючи всі побудовані точки суцільною плавною лінією, виконай цей крок. Зупини відео, та за всіма попередньо побудованими точками намалюй у своєму зошиті графік функції y дорівнює x2x плюс. Ну озвірятися. У тебе мав вийти такий графік. Тож разом ми вивели такий алгоритм він є лише настановою, а не строгим правилом. За бажанням порядок виконання деяких кроків можна змінювати, але незмінним має залишатися напрям дії спершу знаходити координати точок і позначати їх у системі координат, а потім будувати графік, що проходить через усі ці точки. Нумо закріплювати знання. За щойно виведеним алгоритмом побудую у своєму зошиті графік функції y дорівнює мінус 0,5х2 плюс х мінус 1. Розгляньмо всі кроки. Перший крок. Коефіцієнт А від'ємний мінус 0,5. А тому гілки графіка будуть напрямлені вниз. Другий крок знаходимо координати вершини параболи. Виходить таке х0 одиниця, Y0 0 мінус 0,5. Зображаємо в системі координат точку із цими координатами 1 мінус 0,5. У таких випадках, як цей, за одиничний відрізок краще брати не одну клітинку, а дві, третій крок. Будуємо вісь симетрії параболи. Це пряма х дорівнює одиниці. Четвертий крок. Знаходимо нулі функції, якщо вони є. Ми вже з'ясували, що гілки шуканої параболи напрямлені вниз. Тож ордината вершини є її найбільшим значенням. А тому графік заданої функції розміщується під віссю абсис і не перетинає її. Тобто в нашому випадку нулів функції немає. Щоб переконатися в цьому, знайдемо дискримінант відповідного квадратного рівняння. Оскільки дискримінант є від'ємним числом, графік функції y дорівнює мінус 0,5х квадрат Плюс х мінус один не перетинає вісь абсцис, А отже нулів функції немає. П'ятий крок. Знаходимо координати точки перетину з віссю ординат. Ними є 0 мінус 1. Зображаємо цю точку на графіку. Шостий крок. Знаходимо координати додаткових точок. Насамперед. Зображаємо в системі координат точку симетричну вже відомій точці 0. 1. Як і в попередньому прикладі, замість осі симетрії параболи та її властивостей тут можна використати табличку та знайти ординати всіх точок аналітично трьох точок для побудови графіка замало, тож знайдімо координати точок, ординати яких легко обчислити. Зупини відео та самостійно знайди значення функції в точках, наприклад, із абсцисами мінус 1 та мінус 2. Маємо такі координати мінус 1 мінус 2,5 та мінус 2 мінус 5. Зображаємо ці точки в системі координат і будуємо симетричні їм точки відносно осі симетрії. Якщо хочеш, можеш вибрати будь-які інші точки. І останній сьомий крок. З'єднуємо плавною лінією всі точки та будуємо графік функції y дорівнює мінус 0,5х квадрат плюс x1. Запам'ятай під час побудови графіка квадратичної функції. Користуйся таким алгоритмом. Порядок виконання деяких кроків можеш змінювати, але дотримуйся такого напряму дії. Спершу визначай координати точок і позначай їх у системі координат, а потім будуй графік, що проходить через усі ці точки. Збережи собі цей алгоритм і сміливо будуй будь-які параболи. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку і підписуйся на канал. У нас ще багато цікавого.